Що таке Кримська платформа? Це багаторівневий, всеохоплюючий формат, що просуває стратегію і стратегічне бачення політики щодо Криму, консолідує увагу та ресурси світової спільноти та має забезпечити синергію зусиль на міжурядовому, міжпарламентському, неурядовому рівнях та між ними. Участь держав в Кримській платформі – це дуже простий тест. Проте, з ким ти у питанні деокупації і окупованого Криму? З Росією та агресією або з Україною та міжнародним правом? Фінальною метою Кримської платформи, безумовно, є деокупація Криму та його повернення під контроль України мирними засобами. На цьому шляху ми будемо рухатись за 5 пріоритетними напрями. Консолідація міжнародної політики, невизнання будь-якої зміни статусу Криму, ефективність санкцій, їх посилення та перекриття шляхів обходу таких обмежувальних заходів, захист прав людини і міжнародного гуманітарного права та відновлення прав корінного кримськотатарського народу, забезпечення безпеки в Азово-Чорноморському регіоні та за його межами і захист принципу свободи навігації, а також подолання екологічних і економічних наслідків окупації. Діяльність платформи відбуватиметься паралельно на кількох рівнях – урядовий, парламентський, експертний та муніципальний. В рамках сегменту високого рівня саміту виступатимуть президент України, голова Верховної Ради України, прем'єр-міністр, лідер кримськотатарського народу, глави іноземних делегацій, також, що для нас дуже важливо, представник громадянського суспільства, новоствореної експертної мережі Кримської платформи. Завданням цієї мережі є аналітична та інформаційна підтримка офіційного виміру Кримської платформи та експертна дипломатія. Після саміту діяльність Кримської платформи не завершиться. Зокрема, ми також плануємо заснування щорічного форуму, який присвячений безпеці ширшого Чорноморського регіону та за його межами. Спільна декларація, яку ми плануємо ухвалити у ході саміту, окрім формального запуску Кримської платформи, підтвердить незмінність формули «Крим – це Україна».